кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз. Я вітаю вас у марафоні. Єдині новини, великий підсумковий випуск. У нашому об'єктиві 286-й день війни у День Збройних сил України. Дивіться у нашому випуску. Сила, завдяки якій живемо і перемагаємо. Сьогодні День Збройних сил України. У нашому випуску всі герої війни. Від солдата до генерала і головнокомандувача. Наша армія помітно зміцніла і трансформувалась. Незламне лише одне – честь, мотивація і жага перемоги. Зведення з передової. Наша знімальна група потрапила під потужний обстріл, але Костянтин Мельников обов'язково включиться зі сходу і розкаже про ситуацію на фронті. Сьогодні до нього приєднаються колеги-воєнкори з каналів «Інтер» та «1+1». Проаналізуємо останні російські атаки на критичну інфраструктуру. Цього разу сильно постраждала Одеса. І розкажемо про людей, які одразу після ударів вирушають ремонтувати зруйноване. Електрики, рятувальники, зв'язківці. Поки росіяни руйнують нашу енергетику, українці дивляться в майбутнє і замовляють сонячні електростанції. На кінець року їхня потужність уже співставна з одним енергоблоком Запорізької АЕС. Гігавати можна збільшити, якщо уряд стимулюватиме українців встановлювати відновлювальні джерела енергії. Також у нашому випуску спеціальний проєкт від Міноборони «Важко, але варто». Його представить заступниця міністра Ганна Малєр, а гурт «Співбратів» виконує прямо в студії пісню на ці слова. А також український хор «Щедрик», який заспівав у Нью-Йорку у Карнегі-Холі. Слава ЗСУ! Слоган, з яким сьогодні прокидаються і засинають мільйони українців. Всі наші надії, сподівання, віра, очікування перемоги, наша праця, думки і мрії – все присвячуємо нашим хлопцям і дівчатам, захисникам і захисницям. Цьогоріч ми вперше змушені відзначати День Збройних сил в умовах повномасштабної війни. Багато воїнів приймають вітання просто в окопах, у перервах між важкими боями. Самі вони, кажуть, відсвяткують уже після перемоги. Саме 6 грудня 91-го року Верховна Рада ухвалила закон про Збройні Сили України. Довго це свято було формальним, армія погано фінансувалась, не розвивалась, а за часів Януковича її просто свідомо розвалювали і розкрадали. Сьогодні забезпечення військових кардинально покращилось, зріс престиж професії. Наших бійців навчають за кордоном, вони опановують нову техніку і знання. Натомість їхній досвід та вміння вражають наших партнерів з країн НАТО. До речі, за останніми опитуваннями Збройним силам довіряють майже 96% українців. Сьогодні захищають Україну від російської навали мільйон людей у військовій формі. 70% – це Збройні сили. Сьогодні ЗСУ – абсолютний рекордсмен донатів і переказів на армію через фонди, благодійні організації і платформи, одна з яких – «Юнайтед-24». Головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний увійшов до сотні найвпливовіших людей планети, а його портрет побачив увесь світ на обкладинці американського журналу «Тайм». Ну а Верховний головнокомандувач, президент України Володимир Зеленський сьогодні вітав наші Збройні сили на Сході, там, де найважче. Він шанував усіх, хто віддав життя за Україну і подякував воїнам за стійкість і міцність, за те, що армія нині – незламний форпост нашої незалежності. Дорогі захисники, 3 десятиліття, 8 років, 9 місяців, 285 днів ви боронити нашу державу, рідну землю. І вдень, і вночі, і в мороз, в будні та свята. Щодня завжди ми будемо пам'ятати про ваш подвиг. Всі дії ведуть до свободи, всі кроки до перемоги вільної, мирної, незалежної країни. Всі наші думки про це, всі молитви про це, всі слова мої подяки вам. За це, за все, що ви зробили, і за все, що ви робите, за все, що ви обов'язково зробите. Повертайтесь живими. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Привітав Збройні сили і головнокомандувач Валерій Залужний. Він передусім згадав усіх тих воїнів, які загинули. Від цих думок йому боляче як головнокомандувачу, як батькові, чоловікові та синові. Збройні сили йдуть шляхом воїнів. Цей шлях залитий кров'ю, але він не залишає місця для страху чи зневіри. Міцніше за сталь,
запекліше за вогонь, сильніше за будь-яку стихію. Серця українських воїнів б'ються в унісон із серцями мільйонів співгромадян і всіх волелюбних людей світу. Дорогі солдати, сержанти, офіцери, працівники і ветерани Збройних сил, я гордий служити своїй державі пліч-опліч з вами, гордий бути вашим головнокомандувачем у цей важкий час. Я вірю в кожного з вас і в нашу перемогу. Незважаючи на свято і такий важливий день, на передовій дуже гаряче. Постійний вогонь, постійні обстріли. Наша знімальна група на сході буквально вчора потрапила під потужний обстріл. Машина практично без вікон, з отворами від куль, але всі, на щастя, живі. Костянтин Мельников скромно не надто хоче про це детально розповідати. Він зараз з нами виходить на прямий зв'язок з Донбасу і готовий розповісти про ситуацію. Костянтине, я дуже рада бачити вас живим. Знаю, що важко. Розкажіть, яка зараз ситуація на передовій. Вітаю, Олено. Ну, вже традиційно можна говорити про те, що схід залишається найгарячішою точкою на мапі бойових дій в Україні. І українським військовим сьогодні дійсно не до гучних святкувань. Але навіть попри це, без сюрпризів вони нині не залишилися. Так, як вже ви і сказали у студії, сьогодні їх вітати на Донеччину приїхав і президент разом із командувачем Збройних сил. Вони відзначили найгероїчніших бійців. Президент вручив державні нагороди, подякував за мужність і наголосив, що вірить, що наступного разу зустріч відбудеться вже в українському Донецьку чи Луганську, та впевнений, що навіть в українському Криму. Тим часом нагороджували бійців нині і на найгарячішому Бахмутському напрямку. Зокрема, відзнакою за збереження життя від командувача ЗСУ Валерія Залужного було нагороджено медика, медикиню 24-ї бригади королівських піхотинців Олександру. Дівчина щодня рятує життя наших захисників, які дістали поранення на полі бою. Та попри чималий послужний список, Олександра нині не надто говірка. Каже, часу роздавати інтерв'ю у неї немає, адже роботи попереду багато. Пропоную послухати, що вона каже. Найважче, коли ти знаєш цю людину і приходиться потім в мішок пакувати. Оце, мабуть, найважче. А так, робота є робота. Я це роблю не за нагороди. І навіть якщо б мені б нічого не давали б і не дали, тобто я б не розстраювалась навіть. Не було б такого, що ось мені щось не дали, я більш не буду щось робити. Когось із захисників нагороди нині застали й у самому Бахмуті. Вкотре наголошую, місто постійно перебуває під ворожими обстрілами. Окупаційні війська просто стирають його з лиця землі. Тож тут також армійці свої нагороди коментують доволі скромно. Прошу послухати. Чуваю велику радість і велику відповідальність за свою країну і державу. Як бачимо, усі нагородження, більшість нагороджень відбувалися в укриттях. І от, власне, що наші воїни нині розповідають про саму ситуацію довкола Бахмутського напрямку. Давайте послухаємо. Їхня основна задача – це вийти на населений пункт Бахмут, тому що це є, можна сказати, точка, з якої можна піти і на Слов'янськ, і Костянтинівку, і на Сіверськ. Куди захочеш, туди йду. Ну і нині нагородження відбувалося вже, так би мовити, традиційно. Під супровід ворожих обстрілів під вогнем опинились з 20 населених пунктів на Донеччині. Та попри вкрай напружену ситуацію, наші воїни тримають лінію фронту та лінію оборони. Противника не стоїть нам недооцінювати. Вони хитрі, мудрі, але ми будемо хитріші і мудріші на їх, на в рази краще будемо працювати, щоб цю нечисть трошки прибрати з нашої землі і скоріше вернутися до хати. Ну і наскільки тяжкою ситуація є на Бахмутському напрямку, ми дізналися напередодні не щоток під час нашої роботи на позиціях королівських піхотинців 24-ї бригади. Ворог просто здійснив обстріл з самохідних артилерійських установок 2С1. Власне, завдяки нашим захисникам, наша знімальна група і не тільки наша залишилася в живих. І як це все відбувалося, які наслідки цього обстрілу, ми розповімо обов'язково, але трохи далі у цьому випуску.
Олена, станом на цю годину у мене все, тож вам слово. Костя, дякую вам дуже, бережіть себе і передавайте всім нашим захисникам наші вітання з Днем Збройних Сил. Костянтин Мельников включався з передової. Справжній медійний фронт на передовій працює щодня. Кореспонденти практично всіх українських і багатьох закордонних каналів тримають інформаційну варту часто під кулями, часто в окопах, під обстрілами. На передовій конкуренція зникає, у всіх лише одне бажання – якнайшвидше перемогти. І вже неважливо, хто першим про перемогу скаже в ефірі. Олександр Моторний, військовий кореспондент каналу «1+1» на фронті з перших днів російської агресії, ще з 14-го. З 24 лютого він на фронті постійно і, мабуть, вперше приєднається до ефіру ICTV зі своїми новинами з передової. Жодної години цілковитої тиші. Це, власне, те, з чим і як зустріли День Збройних Сил України наші воїни на передовій у Донецькій області. Зокрема, поблизу Бахмута, насамперед на його південних та північно-східних околицях, артилерійські канонади та інтенсивні стрілецькі бої не замовкають від слова «взагалі». Аби зрозуміти інтенсивність ворожих атак і те, як несамовито русня штурмує українську лінію оборони, достатньо сказати, що за добу окупанти випускають у бік українців близько 20 тисяч важких снарядів. Це йдеться, звісно, загалом про весь фронт і про танкові, артилерійські, реактивні ворожі снаряди та міни. Описуючи ситуацію навколо Бахмута, наші військові вживають словосполучення «вуличні бої» і кажуть, що де-інде бити русню доводиться на дистанції менше, ніж півдесятка метрів, грубо кажучи, мало не у притул. Але дуже важко нині не тільки поблизу Бахмута. Просто палає ділянка фронту від Вугледара до Мар'їнки, навколо Пісків, Водяного, Опитного та Авдіївки. Це у притул до тимчасово загарбаного Донецька. Там теж немає тиші. Водночас, і це, мабуть, найголовніше всюди, де тільки можливо, українські воїни контратакують за першої ліпшої нагоди. Надійно тримають фронт і ефективно та планомірно знищують русню. А жінка каже, 20 рік ще дослужиш, якщо буде демобілізація, що вже зайнявся, коли дитини сидіти. Я кажу, ну я не можу покинути побратимів, типу, ну все таке, скільки вже років разом. Слова цього військового Олександра, механіка-водія бойової машини піхоти із 24-ї Королівської бригади, як на мене, дуже точно передають аргументацію наших воїнів, попри усі складнощі, не стомлюватися бити русню. Родини, діти, вільна батьківщина і бойове братерство. Можливо, я перебільшую, але за майже 9 років жорстокого протистояння із Московією, історії, коли саме завдяки бойовому братерству нашим воїнам вдавалося перемагати у конкретних битвах і баталіях, вже не десятки, напевно, що, а сотні. Тож і побажати нашим воїнам у цей День Збройних Сил України хочеться насамперед надійно плеча побратимів поруч, а ще влучності нашій арті і відповідальності усіх без винятку в тилу за те, що відбувається на фронті. Те саме стосується і битви інформаційної. Ми, мабуть, ще з колегами у 2014 році перестали вважати одне одного конкурентами і робимо все можливе, аби про ситуацію на передовій з перших вуст якомога швидше, якомога точніше і правдивіше дізнавалося якомога більша кількість українців. На тому і стоїмо, з тим і крокуємо до нашої спільної загальної української перемоги. Колега Олександра Моторного, військовий кореспондент каналу «Інтер» Ігор Левинок, по суті, на війну потрапив ще з Майдану. 24 лютого 14-го поїхав у Крим, там знімали сюжети про наших морпіхів, коли їх штурмували у Бахчисарай. З квітня до травня 14-го року був у Луганську. Далі з'явилися сотні репортажів з найгарячіших точок. Сьогодні він привітає військових з Днем Збройних Сил в нашому ефірі. Я Ігор Левинок, воєнний кореспондент телеканалу «Інтер». Вітаю своє рідне військо, наших захисників зі святом. Знаю, як вам зараз нелегко протистояти російським окупантам, які під Бахмутом, Авдіївкою,
Мар'їнкою та на інших напрямках безупинно кидають в атаки орди свого гарматного м'яса. Ворог не дотримується жодних правил війни. Сьогодні ми були у Вугледарі. Це було затишне містечко шахтарів, а зараз російські загарбники його безжально нищать. Вони не здатні там прорвати оборону, бо збройні сили на підступах до міста надійно тримають рубежі і не пускають окупантів далі нести руїну та смерть. Я знаю, як було нелегко і в 2014-му, коли армія піднімалася з колін і разом із тим мусила відбивати навалу російських найманців та іншої нечисті. І тоді, і зараз ми були поруч із вами. І будемо до перемоги. І неважливо, хто із нас, який канал першим повідомить цю радісну звістку. В нас один ворог і один фронт. Військовий і інформаційний. Тож, разом до перемоги. Вітаю, Збройні Сили України, зі святом! З перших днів повномасштабної війни міжнародна підтримка України постійно зміцнювалась. Захід уже надав Києву військової допомоги на мільярди доларів. Озброєння поставили понад 20 держав світу. Від перших протитанкових систем «Джавелін» та «НЛО», переносних зенітно-ракетних комплексів «Стінгер», які зіграли визначальну роль у перші дні російського вторгнення. Американські гаубиці М777 допомогли нашим ЗСУ на східному напрямку, а ще відкрили двері для дальнобійної артилерії НАТО. Успішно використовуючи американську зброю, наші захисники також отримали десятки інших артилерійських систем. Зокрема, французькі гаубиці «Цезар». Влітку Сполучені Штати вперше надали Україні високоточні системи залпового вогню «Хаймарс». Ця зброя стала визначальною. Десятки складів боєприпасів, військових баз і командних пунктів окупантів були знищені і продовжують знищуватись. Україна отримала і бронетехніку НАТО. Допомогу надала навіть Австралія, її бушмастери, впізнає кожний школяр. Від Німеччини Збройні Сили отримали зенітні самохідні установки «Гепард». Зазначаючи поразок на полі бою, Кремль вдався до ракетного терору українців. Аби захистити критичну інфраструктуру, Захід надав системи протиповітряної оборони. Від радянських С-300 з країн Східної Європи до німецьких Айріс-Т, норвезьких Насамс, іспанських Хоук. На зустрічі міністрів закордонних справ НАТО в Бухаресті Альянс пообіцяв посилити військову допомогу Києву, надати ще більше засобів ППО. Зокрема, розпочалась предметна розмова про передачу Україні систем «Петріот». Крім того, для військової допомоги Україні понад півсотні країн світу об'єдналися і провели вже 7 засідань у форматі «Рамштайн». Це зустрічі міністрів оборони. Під час останньої також домовились посилити захист українського неба. Останні 9 років Україна без перебільшення жива завдяки їхній мужності та незламності. 9 років поспіль наші Збройні Сили роблять неймовірне. Дають відсіч так званій другій армії світу і безжально женуть ворога з української землі. Хоча заради правди слід сказати, 2014-го країну втримали добровольці. Армія була тільки на папері. Протягом 20 років незалежності Збройні Сили тотально скорочували, зброю знищували і розпродували. Якщо на початку нашої самостійності військо налічувало до мільйона солдат, то на час початку російської агресії – 50 тисяч. Фактично, за останні 9 років Збройні Сили відродилися з нуля. Так, ще не все ідеально. І досі армії допомагають волонтери. Але вже в перші місяці війни наші Збройні Сили показали Росії – можуть не лише захищатись, а й наступати. Це вже зовсім інша армія, ніж та, яка була 2014-го. Про занепад, розквіт і силу Збройних Сил України. Репортаж Олега Корнієнка. З Ярославом ми зустрічаємося у Києві на Михайлівській площі між його ротаціями. Попри чималий бойовий досвід, АТО, велика війна, знищена ворожа техніка, захоплення в нього не викликає. Ну, відчуття. Ну, я просто розумію, як вона дійшла до такого стану. Трошки розумію, що було і ззовні, і всередині. А так, в принципі, не знаю. Мені до неї доторкатися не хочеться. Та визнає, 2014-го українське військо таких успіхів точно не мало. Тоді не те, що техніку знищувати, не було елементарно автоматів і форми. З спорядженням було важко. Було важко з спорядженням, але, ну, як завжди, волонтери допомагали. Тільки завдяки волонтерам.
За 20 років незалежності від однієї з найбільших армій світу після США і Росії майже нічого не лишилося. Здобувши самостійність, Україна під тиском Вашингтона і Москви відмовилася від ядерної зброї. З Європою підписала угоду і погодилася скоротити своє озброєння у 10. Країна, яка позиціонувала себе позаблоковою, активно знищувала арсенали боєприпасів, а важку техніку відправляла на брухт. Корпус танка ріжеться, частина техніки пристосовується до потреб нашого народного господарства. Там, де є можливість, звичайно, запропонувати і реалізувати таку техніку, ми це робимо. Паралельно під болгарки пустили стратегічну авіацію. Останній Ту-22 в Україні вже ліквідований. В якості музейних експонатів в Україні залишаються 3 важких бомбардувальника Ту-22 та 7 макетів авіаційних крилатих ракет Х-22. Так само скорочувався і особовий склад. Для держави Збройні сили стали фінансовим тягарем, а професія військового втрачала свою престижність. За перші 10 років українська армія зменшилася з 1 мільйона до 200 тисяч. Ну, робили все для того, нічого не видавали, щоб люди просто звільнялися. Тобі ж ми дуже таких цінних кадрів втрачали. Лише всередині нульових країна згадує про своє військо і оголошує курс на НАТО. Та ЗСУ знову скорочують до 120 тисяч. Мовляв, армія потрібна не для оборони, а для участі в міжнародних миротворчих місіях. Ще в школу ходив, я пам'ятаю це по телебаченню, ще дивився, да, я це пам'ятаю. Коли це портянки відміняли, а носки шкарпетки ввели. Нам прошлого не жалко. Согласись, дружок. До свидания, портянка. Здравствуй, новенький носок. Через 3 роки після цієї події Максим потрапив до армії. Але окрім шкарпеток, інших натівських стандартів там не було. Але коли йшов, нам казали, там прыжків там з парашутом у вас не буде. Там на техніці ви їздити не будете, бо солярки там нема. Все було застаріло, форма застаріла, навіть ІРП було застаріле. Тобі, щоб коли ми виїжджали на якесь там навчання, нам видавали сухпай, ну його їсти було неможливо. Із приходом Януковича реформи зовсім зупинили. Техніку ще активніше списували і продавали. Так, на початок російської агресії українська армія мала всього 50 тисяч військових та застаріле озброєння. Тож боронити Донбас довелося добровольцям. Я в 7 класі був, це 2014 рік, коли це все почалося. Ми, ну, 7 рік. Класний керівник, ми сидимо, малюємо малюнки та уроці малювання, або там, ну, серйозно, малювали, відправляли в АТО чоловікам. А тепер листи діти пишуть йому. Не журися, славна Україна, маєш вільний рік. Поки Іван вчився, Збройні сили не лише відбивали атаки ворога на Донбасі, а й кардинально змінювалися. Армія, яку десятки років розкрадали і нищили, нарешті почали реформувати і впроваджувати натівські стандарти. Змінили форму, відремонтували казарми, радянські сухпаї замінили сучасними. Їдальні перейшли на нову систему харчування. М'ясо індика тушковане в сметанному соусі, або на вибір також картопля по-домашньому тушкована, або гречка. Фрукти, банани, яблука. На завтра в нас ків йде. Саме ж військо збільшилося в рази. На рівні з чоловіками служать і жінки. Змінилася і вертикаль ухвалення рішень. Тепер командири самі на місцях керують боєм. Військово-промисловий комплекс нарешті почав модернізовувати старі танки, БТРи, літаки та виготовляти нові танки «Оплот», берегові ракетні комплекси «Нептун» та «Вільха», ПТРК «Стугна» і «Корсар». Відродилось і авіабудування. Ми бачимо, як зараз долітає повітряна колона, військові літаки, які називають літаючими танками. Наша міць і наша незламність. Тепер уся ця зброя на фронті. Завдяки досвіду і майстерності наших захисників вона активно знищує ворога. Одночасно розробляють нові зразки, а на озброєнні ЗСУ з'являються закордонна. Та найголовніше і найцінніше в українській армії не зброя, а люди і їхня мотивація. Саме захисники і захисниці щодня роблять титанічні і героїчні вчинки заради майбутнього країни. Люди стоять там, де неможливо стояти. Тобто утримують тільки на своєму духу і розуміючи, що позаду ті люди, яких треба захищати. Моя сім'я зараз за кордоном, але я знаю, що будучи тут, я їх захищаю. Я захищаю інші сім'ї, я захищаю свою країну. Це моя країна, мені в ній жити.
жити в ній моїм дітям, моїм внукам, правнукам. Олег Корнієнко, «Факти СІТВ», єдині новини. З нагоди Дня Збройних Сил сьогодні у нас в гостях заступниця міністра оборони України Ганна Малєр. Пані Ганно, я вас вітаю, зі святом вас. Добре. До речі, за рейтингом видання «Нове время» Ганна Малєр увійшла до переліку 25 найвпливовіших військових в Україні. І вона, до речі, єдина жінка в цьому рейтингу. З цим я теж вас вітаю. Пані Ганно, вас не так просто запросити в ефір, часу у вас дуже мало, але я не можу втриматись, не спитати вас про ситуацію на передовій, про ситуацію в наших гарячих точках. Ми читаємо різні прогнози. За одними зима пригальмує наступальні дії наших військових, за одними навпаки активізує. Чого нам чекати в найближчі тижні? Дійсно, погода вносить свої корективи, безумовно. Тому що від погоди залежить, наскільки можна керувати певною технікою, наскільки можна застосовувати певну техніку. А разом з тим не варто будувати прогнози війни по погоді. Це точно буде некоректно. У нас на сьогодні епіцентром бойових дій є Донецька область. І ворог сконцентрував більшість своїх сил станом на сьогодні саме там. Чому? Ну, очевидно, після їхніх втрат, після того, як вони повинні були залишити Херсон і частину Херсонської області, і після того, як вони ганебно і трусливо тікали з Харківської області, безумовно, це деморалізувало російське військо. Безумовно, їм потрібні якісь швидкі дуже перемоги для того, щоб підняти цей дух, тому що зброя зброєю, але моральний дух війська – це перше, що має значення, бо людина застосовує зброю. І, мабуть, росіяни думають, що Донецька область і Луганська – це для них дуже проста задача. Насправді, вони ставлять для себе задачу вийти на рубежі Донецької області вже, на моїй пам'яті, в шосте. І їм не вдається це зробити. Безумовно, бої дуже важкі. І ціна дуже висока того, що ми боронимо свої кордони. І тут дуже важливо, як ми ставимося до результатів того, що відбувається на фронті. Треба розуміти, що коли ми звільняємо тимчасово окуповані території, це перемога. Коли ми стоїмо міцно і не пропускаємо ворога, це теж перемога. І тут важливо просто порівняти співвідношення сил, тому що ми не приховуємо, це знає весь світ, що Росія переважає по кількості озброєння, вони готувалися, вони всі 30 років нашої незалежності готувалися до цієї війни. І вони, безумовно, переважають і в кількості особового складу, бо країна значно більша. І от якщо порівнювати оцю перевагу, і наші українські переваги – це наша мотивація насамперед, це інтелект нашого командування, професіоналізм наших військових, то ми в цьому порівнянні міцніші і сильніші набагато. І те, що ми тримаємося вже 9 місяців, і те, що ми не пропускаємо, от зверніть увагу, там Бахмут, ми не здаємо жодного сантиметру землі, та, там є якісь оперативні речі туди-сюди, це такий оперативний оборонний рух з обох сторін, але ми не здаємо території. Це говорить про силу і міць Збройних сил України. І сьогодні це не просто День Збройних сил. Сьогодні день найкращої армії в світі. Тому що я не знаю іншої армії, яка би стільки трималась. І за цими, ну, такими пафосними речами, найсильніша армія, найкраща армія, насправді стоїть не тільки сила, звитяга і незламність. За цим стоїть кров наших загиблих. За цим стоять складні, дуже складні побутові умови самого фронту. Там не можна зробити all-inclusive, там така ситуація. За тим стоїть те, що наші військові місяцями вже не бачать свої родини. За цим стоять поранені. І за цим стоїть те, що наша армія, як не одна в світі, швидко навчилася опановувати нові види озброєння. Тобто те, як вчаться наші військові, да, це безпрецедентно. І зараз ми з вами перейшли в ту фазу, коли до великого вторгнення нас вчили, як воювати. Тепер будемо зараз вчити ми. Нам є чому вчити армії, інші армії світу.
Пані Ганно, я знаю, що Міністерство оборони започаткувало такий цікавий соціальний проєкт «Важко, але варто». Скажіть, будь ласка, що ви хочете цим проєктом донести і яке його покликання цього проєкту? Міністерство оборони – це наше суспільство. Да? Ми так само проживаємо все разом з нашим суспільством. Так, Міністерство оборони – це фактично забезпечення фронту. І треба віддати належне, що попри те, що, я скажу чесно, держава теж поранена, да, це війна, і дуже багато процесів сьогодні ускладнені, і війна – це дуже дороговартісна справа. Для того, щоб дві цифри, щоб глядачі зрозуміли. В 2021 році на 2022 у нас був прийнятий бюджет Міноборони і ЗСУ 131 мільярд. От просто запам'ятайте цифру – 131. Зараз на місяць ми сплачуємо грошове забезпечення військовим більше 70 мільярдів. Тобто був потрачений... виплати без затримок, озброєння, безумовно, не без допомоги, а всього українського. І тому ця кампанія неправильно, і навіть це не буде повагою, якщо ми будемо навпаки щось приховувати, заспокоювати, казати, та ні, все добре, та не хвилюйтесь, та завтра от воно все. Тут важлива правда. І важливо, що ми подорослішали як суспільство за ці 9 місяців. І ми всі готові сказати, нам важко, ми кожен один одного розуміємо. Але те, заради чого ми це проходимо, це настільки висока і важлива мета для нас, збереження нашої держави, що все це варто пройти. Нагадайте, будь ласка, оці основні меседжі. Я чую деколи їх по радіо. Я так розумію, скоро будемо чути їх і по телебаченні. До нашої кампанії, вона вже місяць потрохи так триває, долучилися дуже багато радіостанцій. Ми всім вдячні, бо вони безкоштовно це роблять. Вони нам допомагають як волонтери. Нам сьогодні допомогли обласні і військові адміністрації по всій Україні і поширюють цю думку, що так, важко, але варто все це пройти. Варто пройти це все разом із Збройними силами і Міністерством оборони. Ми всі з вами. І ми дуже вдячні. У нас є волонтерська кампанія «Креативне агентство Мічурін», які допомогли весь цей візуал розробляти. Я хочу відмітити людей, які всю війну з нами безкоштовно працюють і допомагають. Це Дмитро Логінов з цієї агенції, да? Це Дмитро Болсуновський, це Сергій Михайлов і це Анікеєва Юлія, які допомагали все це втілювати, наші відчуття. А наші відчуття – це фактично відчуття кожної людини. Тут про кожного з вас є. Важко вчитися, коли уроки в підвалі. Зараз це наші діти, всі розуміють. Але Міністерство оборони запевняє вас, це важко, але варто це робити. Це варто, бо те, заради чого ми це терпимо, це набагато важливіше. Важко закохуватись, коли завтра на фронт. Важко, але варто закохуватись, тому що життя триває, життя не зупиняється під час війни. І відкладати його не потрібно. Війна – це частина нашого з вами життя, це переможна частина, бо ми обов'язково переможемо. Але, всі разом ми з вами зараз це пройдемо. Важко працювати, коли руки стиснуті в кулаки. Я думаю, що кожен з нас відчував лють, коли ракетні атаки. Так. Кожен з нас отак стискав і проговорював про себе те, що не можна казати в ефірі. Ми всі однакові з вами, ми всі відчуваємо одне те саме. Але це варто пережити, тому що це заради перемоги. Заради перемоги. І, до речі, на слова «Важко, але варто» вже навіть є пісня. І зараз до нас приєднається гурт «Спів братів». До речі, це музичний колектив із Черкас. Хлопці стали мегапопулярними завдяки пісням про військову тему, особливо на тему наших перемог. Це і пісні про Чорнобаївку, і про крейсер «Москва». А тепер вже є і пісня «Важко, але варто», вибачте. Хлопці, важко пишуться пісні у війну? Чесно кажучи, мабуть, це єдине, що робиться легко. Тому що, коли відбувається якась подія, тебе настільки переповнюють емоції, і іноді та сама лють, іноді натхнення, що пісні пишуться легко. Все інше, звісно, важко, але окрім пісень. Співайте, прошу.
на фронт, коли за димом їдким не видно горизонт. Важко вчитись, коли в підвалі парта. Так, це важко, важко, але варто. Важко, важко, але варто. Важко, важко, але варто. Важко заспокоїти, коли сама нервуєш. Важко з податками, коли маржа не дуже. Коли лунна сирена, зовсім не до жартів. Так всім важко, важко, але варто. Важко, важко, але варто. Важко, важко, але варто. Важко, важко, але варто. Це важко, важко, але варто. Люди втомилися, втома це важко. Важкість не спростувати, важкість треба прийняти. Люди втомилися, а втома це важко. Важкість не спростувати, важкість треба прийняти. Люди втомилися, а втома це важко. Важкість не спростувати, важкість треба прийняти. Важко, важко, але варто. Важко, важко, але варто. Важко, важко, але варто. Важко, важко, але варто. Я вам дуже дякую. Отже, в ефірі каналу ICTV, в ефірі марафону «Єдині новини» був «Співбратів». І ви почули зараз точно новий хіт цього сезону і цієї зими. І, напевно, цієї війни. Хлопці, дякую вам дуже. Але букет я сьогодні вручати буду не вам, а нашій гості, пані Ганні Малер. Ганна, ви знаєте, це такий бавовна стала таким концептуальним букетом цієї війни, зрозумілим тільки українцям. Мені, до речі, моя мама казала: «Ленка, розкажи мені, що таке бавовна? Чому всі про бавовну?» І я розповідала їй, як народився цей термін. Я хочу, нехай цей букет у вас стоїть там в Міністерстві оборони, але наступного року на День Збройних Сил нехай буде інший букет, не бавовна, букет перемоги. Я вам дуже дякую. Дякую. Зі святом вас. Дякую. Отже, я нагадаю, у нас в студії був гурт «Співбратів» і заступниця міністра оборони Ганна Малер. Ну, а ми продовжуємо наш ефір. І нашого наступного героя ми знайшли завдяки пораді президента Зеленського. Дмитро Красильников, заступник командувача військо-оперативного командування «Північ», бригадний генерал, герой України. В ексклюзивному інтерв'ю «Фактам» розповів, як на початку війни Збройні сили зірвали плани ворога щодо наступу на Харків, назвав головну умову нашої перемоги і розказав, чому варто обіймати військових при зустрічі. Так і домоглася зустрічі з ним Тетяна Доцяк. Дмитре Сергійовичу, за що вам дали героя? Ну, безпосереднє подання на нагородження я особисто не читав, але я вважаю, ну, я, напевно, що я не помиляюся за те, що під моїм керівництвом угруповання військ наших Збройних сил у Луганській області, по-перше, відбила перший, найпотужніший наступ противника з усіх боків, як з боку лінії зіткнення, яка на той час була в операції об'єднаних сил, так і з всього кордону Луганської області, який на той час становив більше 400 кілометрів. По-друге, нанесли противнику дуже суттєві втрати, і, можна сказати, на великий термін часу ми повністю загальмували там будь-який наступ противника на тому напрямку. То завдяки вам ворог не пішов на Харків? Частково і так. Завдяки угруповуванню нашому він не пішов на Харків. Не пішов тими силами, які планував.
Наскільки це було складно? На жаль, не всіх вдалося зберегти, але основну частину, і саме головне, зберегти управління, зберегти боєздатність військових частин. Ви буквально щойно повернулися з Бахмуту. Це найважча ділянка фронту зараз, так? Там іде війна, яку часто називають, що вона схожа на Першу світову. Вона дійсно схожа на Першу світову стосовно, так скажімо так, таким іменно інтенсивністю війни. Постійно, скажімо так, перебування особового складу на першій лінії в окопах, безпосередньо зіткнення з противником, тобто відстань може сягати і 100 метрів, і 200 метрів, і 50 навіть метрів один від одного. Тому дуже зараз там важка ситуація, бо противник там реально нарощує свої зусилля. Особливо за рахунок перекидання постійних резервів числа бивших заключених до лав приватної військової компанії. Тобто над Бахмутським напрямку зосереджена, скажімо так, не менше, мені кажеться, половина всіх підрозділів ПВК «Вагнер». А чому вони так схопилися за Бахмут? Можливо, вони вважають, що це їм відкриє наступну дорогу на Константинівку, на Краматорськ, на Слов'янськ. Можливо, це створить загрозу для угруповання, яке у нас веде наступ на північному напрямку, на Кремінну і на Сватове. Ну, тобто є там певні застереження, які необхідні для того, щоб ми утримували Бахмут, стійко утримували це місто. Тобто нам теж необхідно його утримувати. А бої там йдуть уже з середини липня. Ми не можемо їх погнати. Кинути туди, не знаю, більше сил, можливо. Я так думаю, що всьому свій час. Я так теж вважаю, що частиною успіху в Херсонській області наших Збройних сил, в Харківській області теж є невеличка частка безпосередньо тих військ, які обороняли Бахмут. Тому що вони своєю обороною, вони своїм завзяттям відтягували на себе одні з там з найбільш боєздатних підрозділів Збройних сил і приватних військових компаній Російської Федерації. Є такі чутки, що ворог може знову спробувати наступати на Харків. Може бути навіть така спроба перерізати трасу Харків-Київ, наступати з боку Богодухова. Да, це можливо, такий напрямок подій, що з напрямку Богодухова, тобто з північно-західної частини, він буде намагатися перекрити в першу чергу одну із таких основних трас постачання Харків-Київ. І тим самим створити певні незручності щодо логістичного забезпечення військових частин і підрозділів, які здійснюють оборону країни на даному напрямку. Ну, відповідно до цього приймаються всі заходи підготовки оборони на тих напрямках. А як ви думаєте, чи вдасться врешті захопити ворогу Харків чи ні? В будь-якому випадку не вдасться їм захопити Харків, тому що, по-перше, першу спробу харків'яни і силами оборони цю спробу відбили, а враховуючи те, що, скажімо так, зробили роботу над помилками і врахували все те, що не вийшло зробити під час підготовки до відбиття агресії до 24 лютого, зараз це робиться. А чи спробує ворог все ж таки наступати знову на Київщину? Теж не виключається даний напрямок. Стратегічна мета противника – це безпосередньо центр країни. Тобто, щоб заволодіти Києвом і взагалі повністю перекрити будь-яке управління з державою, державою, збройними силами, силами оборони. Тому не виключаються такі дії противника, і тому у нас угруповання створені і утримують свої райони, свої смуги на всіх тих названих територіях. І в Харківщині, і Київщині, і на кордоні з Білоруссю. Росія мобілізувала дуже велику кількість так званих чумовиків. Як вони воюють? Основне завдання часткової мобілізації Російської Федерації – це, по-перше, це поповнення тих втрат, які вони понесли. Це 300 тисяч. Це дуже суттєві втрати. Тобто майже кадрова армія припинила своє існування. Битих, поранених, від тих, що відмовилися виконувати, ті, що мають психічні якісь захворювання. Певна частина мобілізованих має досвід військових
військової служби. Тобто вони проходили строкову службу в Збройних силах Російської Федерації, вони приймали участь в якихось конфліктах, тобто певні навички вони мають. Також природній відбір зробить війна, тобто саме там було 100, залишиться після першого бою 50, після другого ще 20 залишиться, і за цих 20 10 навчиться воювати. Ну це звичайно, це саме такий процес. Тому повністю нехтувати цим призивом мобілізованих і казати, що тут саме там гарматне м'ясо і там ми саме з ними легко справимося, то я б так не казав би, бо це все одно загрози, це все ж таки 300 тисяч. Ви говорили, що не кожен військовий, навіть дуже мотивований, може витримати кілька днів шквального вогню. Що ламає це людей? Да, є звичайно така проблема, що під час таких дуже інтенсивних бойових дій, то наступає певні такі перелом, і для цього потрібно швидко реагувати, здійснювати вчасно заміну. На адреналіні там тиждень це дуже багато. Ну добу там інтенсивно повоювати, будучи по коліна в багнюці, мокрим і так далі. А потім уже це наносить дуже холодно, починається захворювання особового складу. Назвіть головну умову для нашої перемоги. Головна умова нашої перемоги – це терпіння. Це головна умова, це такий на широкий такий загал. Це стосується від держави і завершуючи останнім громадянином України. Тобто терпіння, тому що завжди перемагає той, хто зміг трошки більше перетерпіти. Протягом 9 місяців війни ми знімаємо, окрім новин, ще історії героїв цієї війни. Кожна розповідь в рубриці «Герої» – окрема життєва драма, окрема доля, особлива поема. У кожній історії є своє найемоційніше слово. У всіх – це слова про перемогу, про стійкість, незламність. Але кожний герой чи героїня вимовляє та відчуває їх по-іншому. Кожний війну запам'ятає свою. Ми вирішили зібрати ось ці важливі слова людей з війни. Спочатку ніхто навіть не давав нам шансу, там все казали, що ми не утримаємося, але дух українців, ви розумієте, і ми переможемо, це однозначно. По-перше, за рахунок стійкості наших людей, по-друге, мотивація. Мотивація, вона це основне і, по суті, чи не єдине, що спонукає нас битися і боротися, і стояти до останнього. Нам нема куди відступати. Я просто не хочу, щоб мої діти, яких ще поки немає, йшли на фронт з такими людьми, які просто не хочуть жити цивілізовано в вільному світі. Тобто я пішов на фронт, тому що хочу, щоб моє майбутнє покоління українців, моя країна була вільна. Є такий вислів «воля або смерть». Я навіть не уявляю, як би я жила, якщо б відбулася окупація Києва, всієї України, я б не змогла жити. У нас є тільки два шляхи. Я не буду казати 3, 4, 2, тільки 2. Або країна буде кормити свою армію, або вона буде кормити іншу. Але кормити буде все одно когось. І за цього хай всі думають, хто для них важливіший. У нас є люди різного віку, абсолютно. І серед молоді, і серед зрілих, і серед літніх людей, які мають ці цінності боротьби, які мають пам'ять історичну, які розуміють реальний стан речей. Я пишаю, що родина, що Залужний мені сам почув, мене відправив захищати, що я не повинен опускати голову, як офіцер, і казати, де ти був. Бо в мене є родина, а ви ж знаєте, що жінка, яка захищає своїх дітей, вона найлютіша. Ми для чого боремось? Щоб дехто не знав, що таке війна. Це основна суть військової людини. Захищати країну і не допустити по всій її території, щоб всі знали, що таке війна. Українцям не треба нічого міняти. У нас і так все класно. Цілісна соборна держава, яка прямує своїм шляхом, яка сама вирішує, що робити, її ніхто не вказує. Ну, ніхто. От що ми захотіли, хочемо там ЄС, ми підемо в ЄС, хочемо НАТО, підемо в НАТО. На наше покоління випало 3 революції і війна. Так, і 2 гарячі фази виходить.
однієї війни. Якраз ці всі революції, на мою думку, навчили наше покоління, що ти можеш змінювати, що жити в правді важливіше, ніж жити в брехні. Ще 60 наших захисників повернулися додому з російського полону. За даними керівника Офісу президента Андрія Єрмака, це військовослужбовці Збройних сил, Національної гвардії та Державної прикордонної служби. Серед звільнених двоє жінок, 34 воїни боронили Маріуполь, зокрема 14 бійців з Азовсталі. Є поранені, які отримують всю необхідну допомогу. Є ті, кого тримали на території Росії, а також є ті, хто був в Оленівці. На фронті, як ми вже сьогодні говорили, напруженість не спадає. Найгарячіше нині на Донеччині. Епіцентр протистояння – околиці Бахмута і Солодара. Також росіяни намагаються штурмувати позиції наших захисників на Авдіївському та Лиманському напрямках. На Херсонщині окупанти вдарили по обласному центру, влучили в адмінбудівлю водоканалу. А на Запорізькому напрямку противник намагається покращити тактичне положення. Водночас наша авіація за сьогодні по ворогу завдала 14 ударів. Знищено російський пункт управління, склад з боєприпасами, а також скупчення живої сили. Нагадаю, наша знімальна група на сході напередодні потрапила під потужний обстріл. Автівка практично без скла, з отворами від куль, але, на щастя, всі живі. Костянтин Мельников підготував репортаж про чергову терористичну атаку росіян. Околиці Бахмута нині не затихають ні на мить. Ворог намагається просунутися поблизу навколишніх сіл, взяти місто, так би мовити, тактичне оточення. Послом в оточення вони хочуть взяти його. Тому і проривають, видно, і з цієї сторони, і з Бахмутського, і на сам Бахмут. Спроба штурму тут була і напередодні, але, як завжди, не надто успішно. Видно ці воронки, це от систематичні обстріли з окупованих територій, тимчасово окупованих. Тож українські армійці нині укріплюють свої позиції, розширюють лінію оборони, хоч погода й не надто сприяє. Зараз дуже складно, тому що і погода не так дозволяє, але в нас хлопці сильні. Українським військовим знадобиться близько 3 днів, щоб облаштувати ось такий бліндаж. Тут лише зараз початок робіт, углиблюватись доведеться ще щонайменше на 2 метри, але це за умови, якщо ворог не буде заважати. А це він робить постійно, навіть зараз. І про обстріли тут свідчать ось ці посічені дерева та спалена на горизонті автівка. Отакі прильоти в нас відбуваються орієнтовно зранку і вечір кожен день. Крім міномета, вони зараз використовували савушки. Поки працюємо, чуємо ще й гул коптера. Ймовірно, по той бік фронту нас помітили. Минає кілька хвилин і... Десь близько прилетіло. За дорогою, зараз тут. Зараз не раз сюди, раз сюди. Я б не радий заховатися. Встигаємо сховатися в укриття. Прилітає ще. Загалом рашисти завдали по цій позиції з 10 ударів з періодичністю в 2-3 хвилини. Щойно ворог трохи затих, біжимо до машини. Щомиті окупанти можуть активізуватися знову, тож якомога швидше виїжджаємо. Машину трохи побило, нам на щастя вдалося перечекати обстріл в укритті, але в нас абсолютно немає заднього скла і вітрове скло також. Що, Саня, як там, холодно? Трошки продуває. Унаслідок обстрілу не постраждав й жоден з наших захисників. Тож щойно знімальна група залишила позиції, українські військові відкрили вогонь вже по позиціях окупантів. З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Факти СІТВ. Єдині новини. Енергосистема оговтується після вчорашньої масованої ракетної атаки по Україні. Та для повного відновлення потрібно ще кілька днів, кажуть в компанії «Укренерго». Напередодні Росія здійснила вже 8-му атаку по нашій енергосистемі. Найбільше дісталося Київщині та Одещині. Через це знизилось виробництво електроенергії. Тому, аби система не лягла по всій Україні, сьогодні тривають аварійні відключення. Попередні графіки тимчасово не працюють. В «Укренерго» додають, у більшій частині Одеської області вже відновлено живлення об'єктів критичної інфраструктури. Попри те, що вдалося ліквідувати більшість ворожих ракет, без блекауту не минулося. Вчора через аварійні вимкнення світла в регіоні зникло опалення, водопостачання та мобільний зв'язок, але вже за кілька годин комунальникам Одещини вдалося відремонтувати поломку.
ДСНСники перші виїжджають рятувати людей після обстрілів, гасити пожежі чи розбирати завали. Енергетики ж одразу виїздять повертати людям світло. Справжніх героїв добре видно в темні часи. Хоча ці люди і не вважають себе героями, і їх дуже важко вмовити на інтерв'ю. Оксані Михайловій це вдалося. Ми теж люди, скажу чесно, нам теж трошки моторошно, трошки страшно, але це наша робота, і ми її виконували, виконуємо і будемо виконувати. За 16 років служби Сергій знає, про що каже. Прийшов бійцем, тепер керівник. Був простим бійцем, в принципі, ним і залишився. Беремо ствол ручний наш, водяний в руки і працюємо. Якщо треба, лом, лопата. Без питань. Так було і 23 листопада під час потужної атаки росіян на Київ. Тоді щойно почули вибухи і з командою стали вдягатися навіть без виклику. Почули вибухи, ми вже розуміли, що обов'язково буде виклик і не чекали його. Ми почали збиратись. Це подарувало цінні хвилини для порятунку людей, бо їхали на один виклик, а дорогою натрапили на інший приліт. Були потерпівші, пострадавші люди. Мною було прийнято рішення залишити одне відділення на чолі з командиром відділення і слідувати далі. Це було на видобичах. Ці кадри тоді облетіли всю Україну. Анатолію Хахуді із відділенням доручили порятунок. Він каже, диму і вогню було, як у фільмі жахів. І просто диво, що в палаючих автівках, в які поцілила російська ракета, нікого не було. Ну, на проїжджій частині горіло 4 автомобілі. Я зразу побіг, подивився, немає людей в автомобілях. Потім знайшли та врятували від вогню всіх постраждалих. У нас таке заведено. В першу чергу людей спасти, а потім починати гасіння пожежі. А постраждалих було багато. 8 поранених та, на жаль, 3 загиблих. Були й ті, кому пощастило. В одному магазині продуктовому була продавщиця. Ми залетіли, знайшли її. Ну, шоки, перелякана, ну ми її витягнули. Травм у неї не було. Мобільний зв'язок тоді не працював, а викликів було так багато, що спецканал для рятувальників був забитий. Та Анатолій зміг викликати підмогу і більше швидких. Вибухотехніки, які приїхали, підтвердили, то прилетіло терористичне знаряддя ворога. Двигатель і маркировка ракети, що вона була російська. По їхніх розказах 2021 року випуску. Тобто нові ракети. Від початку повномасштабного вторгнення ця частина мала 7 виїздів на російські атаки. Рятують людей, хоча героями себе жоден не вважає. Та проста людина. Просто коли люди в бомбоубежищі, нам треба їх кудись прилітати, нам треба їхати. Ми не можемо сидіти. У нас робота така. І вже 22 роки, як в Анатолія, така робота. Всі роботи тяжкі і опасні. Ну, я вибрав таку, не знаю, буду до пенсії робити, може далі. Роботу енергетиків сьогодні теж українці нарешті розгледіли. Щойно є добро від військових, на ліквідацію обстрілів виїжджають вони. Ось фото, як працюють вночі, в холоді і часто під дощем, коли не гріє навіть найтепліший одяг. Ми на відновлення живлення затратили 2 суток. Да, нам наші колеги привозили змінний одяг, привозили гарячу каву, їжу. І після кожної атаки Росії роботи для енергетиків багато. Мерзнуть і поспішають, бо знають, як людям потрібне світло. Немає світла, немає зв'язку, і це дуже важко. І наша основна ціль – це в найкоротший термін відновити електропостачання. Це все непросто і не швидко, і матеріалів не вистачає. Всі ці мережі будувалися без урахування того, що будуть у центрі Європи у 21 столітті летати ракети, снаряди. Але в них є приклад, кажуть. Надихають нас всі люди, да, нашої країни героїв, бо у нас кожна людина – це герой. Буває, що кавою пригостять небайдужі, а буває й на дорозі подякують. Люди в пробках навіть вступають в місце. Зараз, коли люди випали з зони комфорту, вони побачили тих людей, які цю зону комфорту їм забезпечували. Мріє Андрій, що світло повернеться і на його рідну Донеччину. Це окупована територія, я вже 8 років не був вдома, але я думаю, що ми скоро
Скоро поїдемо додому. Оксана Михайлова, Євген Турта, Віктор Зеленков. Факти ICTV. Єдині новини. Поки росіяни вбивають нашу енергетичну інфраструктуру, українці дивляться на сонце, дивляться в майбутнє. Блекаут, навдивовиж, стимулював українців не впадати у відчай, а встановлювати сонячні станції на свої помешканці. На кінець осені потужність уже встановлених зросла майже на 80%. Попри велику війну, дорожнечу, дефіцит і невизначеність, від початку року плюс 6,5 тисяч нових станцій. І зараз у нас понад 50 тисяч сонячних електростанцій загальною потужністю в 1 гігаватт. Це велика потужність і співрозмірність з одним атомним блоком на Запорізькій АЕС. Потужність та енергонезалежність можна суттєво збільшити, але українців треба заохочувати. І робити це треба саме зараз, коли важливий кожен вироблений кіловат в мережі. Варіанти стимулювання зростання відновлювальних джерел енергії в уряду є. І це не тільки зелений тариф, вивчала питання Наталя Кулик. Тривалі відключення та загроза блекауту стимулюють українців встановлювати сонячні електростанції. Попри немалу ціну та зиму, абсолютний несезон для генерації. Ось панелі на Ірпінській школі можуть забезпечити заклад світлом до 4 годин. Восени кілька собі встановили мешканці цієї багатоповерхівки у прифронтовому Павлограді. Коли зникне світло, накопиченої енергії вистачить на 12 годин. Ми так домовилися, що на момент, якщо в нас там не буде світла, через 2-3 години я сюди приходжу, відкриваю, і люди будуть мати можливість підзарядити телефони. До автономності прагне бізнес. Хто не встиг заздалегідь перейти на альтернативну електроенергію, намагається поспіхом придбати хоча б щось для безперебійної роботи. Але навже не купиш ні сонячні панелі, ні інвертори чи акумулятори. Такого ажіотажу, як цьогоріч, ще не траплялося. Обладнання бракує, заводи не встигають його виготовляти, воно ще й виросло в ціні. Попит зріс у десятки разів і в Україні, і в Європі. Зараз люди отримують станції, куплені ще в серпні. А якщо замовити сьогодні, приїде аж у лютому. До нас звертаються чаще за все це власники приватних будинків, медичні заклади, люди, які живуть в багатоповерхових будинках, тобто в квартирах. От в квартирах немає можливості встановити сонячні панелі. Але є можливість встановити джерело безперебійного живлення. Тобто це інвертор і акумуляторні батареї. Свій офіс теж живлять від панелей. Пояснюють, взимку ця історія не про повну автономність, бо генерація падає в 10 разів порівняно з весною чи літом. У півдню у хмарну погоду панелі генерують 10-20% своєї потужності. Решту до повного заряду акумуляторів беруть від загальної мережі. Їх вистачає на 8 годин роботи, коли відключають струм. Якщо є сонце, то у нас генерація максимальна, навіть в зимовий період. Але через те, що короткий день і сонця в зимовий період небагато, тому і загальна генерація в місяць, звичайно, менше. Якщо раніше українці купували потужні сонячні станції, щоб продавати електроенергію у загальну мережу за зеленим тарифом, нині виключно для власних потреб. Ситуація з виплатами складна. Обленерго відшкодовують власникам домашніх СЕС лише за частину виробленої енергії. Решту боргують, бо немає грошей. І це гальмує розвиток відновлювальної енергетики, особливо зараз, коли є проблеми з генерацією через російські обстріли. Наразі, коли кожен кіловат в мережі дуже важливий і кожна сонячна домашня електростанція, навіть працюючи в мережевому форматі, могла б віддавати дуже досить велику кількість електроенергії і прямо тут же її споживати там в рамках локальної мережі, там ті ж самі сусіди могли не користуватися цією електроенергією. Та тут такого, на жаль, не відбувається. Останні роки урядовці намагаються приборкати зелений тариф, бо він від початку був найвищим у Європі. Держава постійно боргувала виробникам. Його щороку зменшували, а зараз Міненерго розробив нову модель розрахунку – так званий нетбілінг. Коли пріоритетно сонячні станції виробляють електрику для своїх потреб, а за надлишкову, що віддали мережі, отримують віртуальний грошовий депозит. Ним власники можуть скористатися, щоб сплатити за електроенергію, яку колись візьмуть у мережі, наприклад, взимку. Поки це лише законопроєкт, але у світі схожа модель успішно працює. Точно такий самий механізм був запроваджений у 2021 році в Польщі. Налічується 1 200 000 просюмерів. А в Україні домашніх сонячних електростанцій офіційно зареєстровано 45 000. Ми маємо потенціал 1 000 000, як мінімум, щоб
виробляли електричну енергію кожен, хто може. Аналогічна система нетметерінг. Залишок електроенергії йде теж в загальну мережу, але коли вам бракуватиме власної сонячної, ви зможете безкоштовно взяти з мережі. Поки це лише ідея, але впроваджувати якусь систему потрібно вже, щоб у час енергокризи мотивувати українців принаймні себе забезпечувати чистою електроенергією. Як це не залежати від загальної мережі і відключень світла, знає Сергій. Панелі на будинку він встановив влітку, докупив потужні акумулятори, нещодавно протестував. Електрики не було 4 дні. Ми максимально обмежили споживання там чайники, калорифери, нічого такого, звичайно, ми не використовували, а лише тільки освітлення, холодильники, телевізори. І 3 дні ми повністю від цієї системи, Екофлоу PowerKit, ми змогли прожити. Ще й кликав сусідів підзарядитися. Поки зимові дні не сонячні, заряджає акумулятори від мережі. Сьогодні генерація від панелей нульова, бо присипані снігом. Обіцяють на завтра сонечко. Коли з'явиться сонце, воно нагріє все одно панель, і частина снігу з неї зійде. І тоді вона зможе генерувати енергію. Якби був яскравий сонячний день, то, звичайно, ми б зараз побачили зовсім іншу картину. У сонячні дні генерації взимку вистачить по мінімуму, щоб живити холодильник та зарядити найнеобхідніші гаджети. А ось уже з березня сонячною енергією покриватиме усі потреби у будинку. Наталя Кулик, Максим Костенко, Факт ACTV. Єдині новини. Ну що ж, нехай над Україною світить сонце, нехай світло перемагає темряву, нехай Збройні Сили перемагають, нехай Україна переможе. Слава Україні! На все добре!